Ой, дівчата, полтавське сало – це найсмачніше сало у нас в Україні. Воно славиться тим, що воно дуже ніжне, зроблене з любов'ю. Ми спробували, напевно, найсмачніше сало України. Так, це саме те популярне полтавське сало від Галі, яке знімав Міша Кацурін. На жаль, пані Галі не було на місці, тому про особливості сала нам розповіла продавчиня від Галі Альона. Дивіться, є мраморне, це буде чорний перчик з часничком, ізумрудне зелень часничок, є червоне, там дуже смачні спеції, аджика, паприка, красний перчик, є валютка, це таке більш подарункове, є сировялина, є хмелі-сунелі прованські трави. Однозначним фаворитом серед покупців є сало, запечене на соломі. Окрім сала, можна також купити іншу м'ясну продукцію, яка є не менш смачною та особливою. Є подчеревинка копчена, це у нас власне ж виробництво. Є балички, дуже смачні, ковбаска домашня, буженіночка, курочка в нас є, у нас є вирізка, є баличок. Мисливські ковбасочки, всі дуже-дуже-дуже смачні. Знамените сало на центральному ринку в Полтаві знають всі. Тут вам одразу запропонують його продегустувати. І будьте певні, з порожніми руками ви точно не підете. Також замовлення можна зробити за номером телефону. Пані Галя люб'язно допоможе з вибором.